ароматний, красивий та такий смачний. Виноград не залишає байдужим нікого. Він є джерелом вітамінів і мінералів. До того ж, сприяє зміцненню імунітету, покращує самопочуття людини. Особливо корисними є антоціани. Це ті речовини, які надають забарвлення винограду. Найбільш корисний – кольоровий виноград. Тобто білий виноград є найменш корисним. А от виноград темного кольору дуже корисний для людей з проблемами зору та судинами. Вітамін Е, А, В6, калій, магній, фолієва кислота та залізо – це все входить до складу винограду. А ще він чудово допомагає справлятися зі стресом. Виноград у світі налічують більше 70 видів, а вони вже розподіляються на три групи – європейсько-азіатські, східноазійські, північноамериканські. Виноград сприяє омолодженню шкіри, а точніше його кісточки. З них роблять олію, котра містить вітаміни А, Е та К. А так как масло виноградной косточки обладает хорошим противовоспалительным и вяжущим действием, его эффективно использовать при проблемной коже, пораженной прыщами и угревой сыпью. Масло виноградной косточки обладает легкой консистенцией, хорошо и быстро впитывается и не забивает поры. Попри корисні властивості, все ж цей продукт має протипоказання. Від винограду варто відмовитися людям з цукровим діабетом, хворобами шлунку, ожирінням, алергікам. Усі дикорослі види винограду дають переважно темний окрас ягодам. Але якщо казати про білий сорт, це результат селекційної роботи. Тобто виноград спеціально забарвлюють антоціанами. От видно крилля, ти бачиш? От видно передалась генетика, да? Похоже. Только крупнее. Ну, надеялись, конечно, на мускат. Да, ну пока муската нет. Муската нет, да. Науку, що вивчає види та сорти винограду, називають ампелографією. Історії винограду більше 9000 років. Існує легенда, що за довге перебування на морі Ной та його коза вийшли на сушу і відправились на пошуки їжі. Першими плодами, котрі знайшла коза, були і виноградом, від чого тварина швидко оп'яніла. До речі, вживати можна не тільки грона. Існують рецепти страв із виноградним листям. Непоганий розвиток виноградарства. Це важлива складова для сільського господарства, важлива для інфраструктури і робочих місць у сільській місцевості. Сьогодні я підписав указ, що встановлює в Україні офіційне свято – День виноградаря та винороба. Нині в Україні з 2020 року є своє особливе свято – День виноградаря і винороба. Наталія Чинталян, Прадо Тут Лайв. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Обіцяємо вам, що далі буде ще цікавіше, ще більше унікальної інформації, актуальних гостей, ну і, звісно, більше позитиву. Мене звати Ангеліна Таран, і я закликаю вас підписатися на YouTube-канал «Правда тут», залишити свої вподобайки, коментарі і завжди бути разом з нами.